Я дуже люблю Київ. І так історично склалось, що я познайомився декілька років тому з Третьяковим Аркадієм Павловичем, який сьогодні презентував книгу «Купці міста Києва». Також так само я познайомився з Альоною Микроусовою, яка досліджує творчість Альошина. І він теж має відношення до цього будинку, тому що повинен був його перебудовувати. Оскільки я слідкую за історичними подіями, то побачив, що 135 років виповнюється в цьому році цьому будинку. І адміністрація Національної філармонії раду підтримала ряд заходів в цьому будинку. Дуже тематично представлені тут книги про купців, тому от таким чином воно склалось, скажімо так, з мого кохання до рідного міста і бажання зробити якусь культурну подію. Значить, ідея книги родилась так, що я працював в архіві над другими книгами, часто зустрічав історії дані о купцях. И решил, что, может быть, заинтересует теперешних людей, вернее, не так, что люди ищут свои корни сейчас. Сейчас возникла такая мода, молодежь ищет корни, ищет своих предков. И кто-то из них, может быть, были купцами. И вот я решил собрать материал по купцам. Мне говорили, что уже написаны книги о купцах. Но я знаю Михаила Каминского, его здесь нет, случайно, нет? Михаил Каминский и Виталий Габаринский тоже обращались к этой теме, но там было немного купцов, ну так, если, извините, прошу сейчас сказать, 5-10-15. Я же нашел по литературным источникам и в архиве, и поместил книгу «3745 купцов». Работа была проведена в течение 3 лет. Значит, в архиве я обработал 25 тысяч документов. Значит, 3 фонда, там, где встречалась подпись купцы, значит, все были включены и вошли в книгу. 3745 статей за период с 1736 по 1917 год. Значит, крим литературных джерел и архивных данных я провел обстеження майже всіх старих кладовищ Києва, що дало можливість виявити дати життя смерті, і можна було б виявити родичів, так? Тому що там не буває на кладовищі оборот. І останнє, що я хотів сказати, в книгу вміщено 600 ілюстрацій. Коли вже дійшла справа до ідеї цієї виставки, дійсно ювілей 135 років. Ну такий собі напів чи не чверть ювілей, але, як я кажу, ніхто нам не забороняє святкувати дні народження наших улюблених будинків, пам'яток архітектури хоч кожного року. Ми можемо взагалі не прив'язуватися до ювілеї. І все ж таки, коли ця ідея вже була оформилася, і Сергій Петрович сказав, ну добре, ви не хочете цим займатися, а скажіть, хто може це зробити. І тут мене задавила жаба. Я подумала, боже, у Марії Абрамівни кілька статей, в неї історична довідка про цей будинок, вона вперше чи не вперше писала про нього ще в 90-ті роки, коли проводили тут реставрацію. І, до речі, тут присутня вдова Володимира Хромченкова, чудового архітектора-реставратора, якому ми завдячуємо цій будівлі. І ця історична довідка, її статті, всі її фотографії, напрацювання, я до неї кажу, давайте. Вона каже, ну, Альона, ну, ви ж знаєте, що я цього робити не буду. Ну, нічого вже не залишилося просто. Довелося цей віз впрягтися і трошки взяти участь в цій роботі. І в процесі мені стало навіть цікаво працювати. І з дизайнеркою нашою Юлією Ліщука, де вона, я не бачу, чудова дизайнерка виявилася, і так співсловами один одного розуміли. І потім ще літературну редакторку ми запросили, Юлію Петланюс, вона теж присутня. Вона вже вичитала всі наші там недолугості, російську мовність мою трошки прибрала. І врешті я зрозуміла,
все-таки дійсно ця цікава робота має результати. Я сюди прийшла, я вперше разом з вами побачила цю виставку. Я бачила ці стенди в невеликому форматі в комп'ютері, там роздруковувала правила, але як виставку побачила вперше. І я сподіваюся, що все ж таки наша робота от кількох чотирьох людей, плюс всі, хто нам допомагав, навіть п'ятьох людей, вона не є марною і всім буде цікаво щось нове дізнатися. Я одразу скажу, можливо, тут не написано якихось откровень, якихось такої інформації, яку ніхто ніколи не читав, ну це ж маленька виставка, фотовиставка. Але ми намагалися розповісти найцікавіше. І що мені здається найцікавішим в історії будинку, де ми з вами стоїмо? Це те, я про це вже писала, це те, що історія його будівництва, вона проста. От купці, фінські купці вирішили звести для себе, для свого клубу будівлю, замовили проєкт Володимиру Ніколаєву, перший проєкт не пішов, замовили другий проєкт, він більш пишний, трошки в інших архітектурних формах, швидко за рік побудували, все чудово. І 30 років тут засідали, тут збиралися, тут проводили свій час, і відпочивали, і працювали, і грали в карти, і танцювали на балах. Потім 14-й рік, і тут пішла найбільш цікава історія, тому що з'явилися проекти, з'явилася ідея Павла Алєшина, яка могла зовсім по-іншому це місце, в якому ми знаходимося, так мовити, перетворити на щось зовсім інше. Ну, зараз така стилістика російська була б не зовсім модна, якби він побудував. Але те, що Альоша міг збудувати, однозначно стала би також пам'яткою архітектури, як і цей будинок. А це пам'ятка архітектури, між іншим, національного значення. Будівлі пощастило. Пощастило не тільки з першим архітектором, не тільки з тими, хто добудовував, ремонтував її, а й з реставратором. В 90-х роках ще наша реставрація не померла. Сьогодні, на жаль, я про це так не можу впевнено сказати. Є молоді реставратори, є молоде покоління, є чудові фахівці. Але все ж таки реставрація, пам'яток архітектури, як галузь, помирає. А 90-ті роки вона ще існувала. І завдяки нашим реставраторам, нашим мужнім фахівцям, будинок був відреставрований, і певні деталі, які ми сьогодні бачимо, от саме завдяки реставраторам тут з'явилися. Ну і останнє, що я хотіла сказати, не випадково ми обрали цю дату, 4 грудня. Насправді, перші заходи тут відбулися в кінці листопада, на початку грудня, 30 листопада і 2 грудня. Ну, 2 грудня в нас не вийшло, ми 4-го тут з вами зібралися, але дуже близько до тієї дати, коли 135 років тому, тут вперше зібралися київські купці в нарядному одязі, чоловіки у фраках, жінки в купальних сукнях. Вони спілкувалися, вони танцювали, вони виголошували промови. А в той час, до речі, промови були дуже довгими, і багато людей їх виголошували. Інколи ці всі промови кілька годин могли зайняти. Ну, я не буду цю традицію наслідувати. І обов'язково на таких урочистих відкриттях був урочистий обід. І от в газетах того часу писали, що дуже успішно прийшов саме святковий обід на честь відкриття будинку російського купецького зібрання.